Школа номер 27 у Луцьку готова на 98%. У цьому сьогодні переконалися обранці громади під час Дня депутата. В тій ситуації, що втрутилася політика, дуже важко, дуже неприємно через те, що на 1 вересня сюди точно можна було б завести 100% початкову ланку дітей, і вони могли б вже навчатися, а далі добирати класи, добирати дітей вже в середню школу, щоб вони займалися і розвивати якби цю школу. Зараз на завершення будівництва із закупівлею усього шкільного обладнання необхідно трохи більше 40 мільйонів гривень. 16 з них виділені з державного бюджету за сприяння нардепа Ігоря Лапіна. Ще 10 мільйонів з лютого були передбачені луцькими депутатами. Але міськрадівська більшість їх спрямувала на дороги із обіцянкою повернути. Проте досі цього не зробила. Залишається 15 мільйонів, які при бажанні могли б виділити, враховуючи те, що перевиконання бюджету міста за 9 місяців становить понад 80 мільйонів. Є група людей, 23-24, якщо приїжджає ще один чітко, хоч що не говори, хоч що не роби, вони його просто розпорошують. Розпорошують на такі речі, які дійсно можна було б зібрати разом, зробити всі гроші докупи, зробити одну річ, яка би вона вже би працювала і діяла. Ну, в нас іде на бюджет проїдання. А поки школа не здана в експлуатацію та стоїть порожньою. Приміщення необхідно опалювати. Щодо цього усі депутати були одностайними. Щоправда, ще є і кишені – з міської чи за рахунок будівельника – ще не вирішили. Нам не треба сьогодні підтримувати температуру плюс 20, да? Достатньо плюс 10, плюс 8, воно щоб підтримувалося. А те, що буде воно опалюватися, то буде, то 100% буде. Якщо місто не вирішить, повторяється, і область, то я за свої гроші буду, за фірміни буду утоплювати, бо ми прийдемо весною і ви скажете, оце погано, оце погано, це впало, і буде тоді біда. Депутати наголошували, що відкриттю школи заважає відсутність спортивного залу. З попередніми підрахунками на нього необхідно до 25 мільйонів гривень. Це враховуючи те, що він має бути розрахований на два ігрових майданчика із мінімальною кількістю глядачів.